Привіт. Ну що, скотиняки, не ждали? А я тут. Вже видав понад 225 тисяч квітків. В мене вже питали після деяких сенсаційних таких, знаєте. Сенсації бувають різні. Ось такі, такі, такі і от такі. Ви смієтесь і не вірите, і чомусь думаєте, що пронесе. Ні. Віде своє військо, військо запорізьке, хорошенько. Гей! Я сам русскоязычный. Для меня абсолютно природно говорить на русском языке. И я готов посоревноваться с кем угодно и написать или диктант, или сочинение на русском. Давайте посоревнуемся. Хорошо, Владимир Владимирович. Жму руку. Спасибо большое. Я обнимаю вас. До свидания. Давайте. Дякую. Отже, с тобою, шановні друзі, шановні брати і сестри. Друзі, цього провокатора, який до нас прорвався, терміново, ми зараз встановимо, хто він і звідки взявся. Це, друзі, ми будемо саме так зустрічатися з кожним. Перевірте. Дякую. Молодці. Це Офіс Президента, який замовляє саме такі кроки проти лідера опозиції. Ще одне підтвердження, що вони нас бояться. Нехай трясуться. Дорогий Володимир Олександрович, послухайте, ви мені не ворог. Ці слова Зеленського пролунали за 8 днів до карантину і до початку пандемії. І ці слова спочатку там були ці. Болтовнёй занимаетесь постоянно. Ничего не принимаете, не дрочите. Ни хера вы не делаете. Что не дрочите? Что не дрочите? Чуйте, знаете, если у неї є ще якесь майно, як пан Олександр сказав, ще собака якийсь там в дворі. Якщо елітні породи в дворі, то вона може продати. Та ми можемо зараз зарплату як заводу. Елітні породи. Якщо елітні породи, то що? То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити. Ясно? Можна ще відлавлювати вороб'їв, от, да, по кришам бігати, ловити вороб'їв і голубей, от, і, чесно говоря, їх продавати в цирк. Ой, я маску забув. Там була моя маска. Яка зарплата народного депутата? І чи вистачає колишньому бізнесмену Кірі Рудик депутатської зарплати на життя? 35 тисяч гривень. Ні, не вистачає, звичайно. Я прийшла в політику з подушкою такою достатньою, і зараз я її використовую. І тільки тоді.